це фітнес з відкритим та Hello Body. І ми раді вас вітати, бо ми на природі взяли з собою килимок і, звичайно ж, фітнес-тренер сьогодні у нас в гостях Михайло Кочетков. Сьогодні ми зробимо вправу комплекс для дівчаток. Ми зробимо акценти на м'язи сідниць та стегна. Дівчата, знаєте, вони часто кажуть, що це найголовніше, що треба зробити, тому що найболючіші теми – це сідниці якраз, живіт і бедра. Саме тому ми будемо робити ці вправи. Нам потрібен буде килимок. Ці вправи дуже легкі. Не потрібно ніякого обладнання. Килимок потрібен, якщо ми десь на природі або дуже тверда підлога. А вдома ви можете використовувати рушник. Нам зараз треба стати на коліна і упертися руками у підлогу. Так. І ще на лікті опуститися. Зараз робимо вправу лівою ногою. Її треба підняти і зафіксувати в цьому положенні. Зробити вдох. І з видихом потягнутися п'яткою догори. Вдох і видих. Тут важливо контролювати м'язи пресу, так, щоб м'язи спини не перегружалися. Дуже добре. Видих, видих і не напружуйте шию. Угу. А скільки разів потрібно зробити? Треба зробити від 15 до 30 повторів. Добре, досить. І те саме робимо іншою ногою. Не забуваємо про м'язи животу, не треба старатися якомога вище підняти ногу. Робимо так, щоб відчувались м'язи сідниць, а м'язи спини не перегружувались. І напружуємо шию. Добре. Опускаємо ногу і щоб трішечки розслабитися, треба сісти на п'ятки і потягнутися руками вперед. Відпочинок робимо невеличкий. Десь 10, 20, 30 секунд і переходимо до іншої вправи. Так. Треба опуститися на один лікоть, інша рука стається на долоні. Ногу треба витягнути і трішечки повернути у бік. Зараз підіймаємо пряму ногу, обережно і опускаємо. Рука стається на полу, не треба її підіймати. Треба її підіймати, да. Ага. Добре. Тут так само контролюємо тонус м'язів живота. Добре. Так само треба зробити десь 15-30 повторів. Я думаю, досить. І зробимо на іншу сторону. Нога витягнута, дуже добре. І не забувайте про дихання. Видих – це підйом ноги, нога йде вниз, ми робимо вдох. Добре, відпочиваємо, знову сідаємо на п'яти і робимо невеличку паузу. І ми зробимо ще одну вправу, яка ще більше змусить робити м'язи сідниць. Треба зробити упор на долоні і согнуту ногу підіймати у бік. Добре. І так само треба контролювати положення корпуса. Дуже високо ногу підіймати не треба. От так. Добре. Коліна старайтеся тягнути не вперед, а рівно в бік. В бік. І коли опускаєте ногу, не треба ставити її на підлогу. Добре. На іншу сторону робимо те саме. Контролюємо положення корпуса. Так, щоб робили лише сідничні м'язи. Дуже добре. Розслабляємося, тягнемося. І зараз лягте на спину. І ми зробимо вправу на розтягування, щоб зняти напруження з цих м'язів. Одну ногу візьміть двома руками, плечі лежать, голова лежить на полу і підтягуйте до животу.
Тим самим ви розтягуєте м'язи сідниці. Іншу ногу так само. Добре. Знов підтягніть ногу, зафіксуйте це положення. І зараз зробимо розтягнення задньої поверхні стегна. Двома руками треба взяти себе під коліно. Плечі лежать, голова лежить. І робимо розгинання ноги. Дуже добре. І фіксуємо. Розгинаємо і фіксуємо. Зараз розтягується задня поверхня стегна. Треба потримати десь 5-10 секунд. Те саме зробіть з іншою ногою. Підтягнуть до себе, двома руками взяти під стегно, під коліна і випрямити ногу. Дуже добре. І ще один раз. 5-10 секунд тримаємо. Добре. Опускаємо ногу. Зараз сідайте і зробіть нахил уперед. Тим самим ви одночасно розтягуєте м'язи спини і м'язи ніг. Дуже добре. Піднімаємо плечі. Зараз ноги треба звести так, щоб коліна дивилися у сторони, а п'яти були близько друг до друга. І в цьому положенні теж робимо нахил. І така вправа дає можливість розтягнутися м'язом сідниць. Угу. Відчуваєте? Відчуваю. Добре. Піднімаємо плечі, підтягуємо ноги ближче до себе у цьому положенні. І зараз треба потягнути коліна якомога ближче до землі, а спина повинна залишатися рівно. Ми таким чином розтягуємо внутрішню поверхню стегна. В цьому положенні ноги треба розігнути у різні сторони. І повільно робимо нахил уперед і фіксуємо себе у цьому положенні. Повільно піднімаємося. Ноги треба звести разом, і я вам допоможу встати. О, отак. Клас. Ми сьогодні зробили вправи для сідниці стегон і зробили гарне розтягування, так, щоб повисити рівень гнучкості. У вас дуже все гарно вийшло. Я думаю, і у вас теж все вийде гарно. Бажаю вам гарного дня. З таким тренером вийде все. Михайло Кочетков сьогодні тренував нас усіх. Дівчатка, приєднуйтесь обов'язково. Це супер вправи, супер навантаження. І ще більше гнучкості буде у вашому тілі. Тому я так сподіваюся, що ви обов'язково будете робити ці вправи. Можна кожного дня, можна через день, так? Так. І все буде добре, тому намагайтеся бути радісними, щасливими. Бережіть себе. Ну і, звісно ж, побачимось. Па-па.